У Луцьку працюватимуть інспектори з паркування. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому. Нововведення – не забаганка міської влади, а виконання закону України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. Стежити за паркуванням обіцяють з березня. Поки цим займаються лише 3 інспектори. Неправильно припарковані автомобілі фотографуватимуть на спеціальні планшети. Світлини слугуватимуть доказами у суді. Ми вправі виносити постанови у відповідності до тих статей, які вказані, які передбачає законодавець, і накладати в відповідності штрафи за неналежне паркування. Це там, де зупинка заборонена, це зайняття чужого місця, це безпосередньо паркування без відповідної оплати, там, де є паркувальний апарат.